Дякую. Шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги народні депутати, представляю вашій увазі законопроект 5495 про збереження українських лісів і запобігання незаконному вивезенню лісу-кругляка з України. Три основні завдання цього законопроекту, які ставилися авторським колективом на чолі з Олегом Ляшком. Перше – це суттєве збільшення штрафів відповідальності за незаконні рубки та запровадження кримінальної відповідальності за контрабанду лісу-кругляка, щоб була не просто конфіскація лісу чи формальний символічний штраф, а щоб був реальний тюремний строк в разі порушення мораторію на експорт лісу. Мова йде про те, що до 5 років ув'язнення за контрабанду лісу і навіть до 10 років у випадку рецидиву. Ця жорстка, але абсолютно справедлива відповідальність має перекрити ті шалені контрабандні схеми, які, на жаль, продовжують процвітати. Друге завдання – це зняття найменших сумнівів щодо повної відповідності мораторію на експорт лісу-кругляка духу і літері угоди Світової організації торгівлі і угоді про асоціацію з ЄС. Прийняття цього закону сьогодні – це гарантія збереження мораторію та захист позиції України на міжнародній арені. Справа в тому, що держава може запроваджувати тимчасові обмеження навіть в умовах угоди про асоціацію з ЄС або про вільну торгівлю СОТ, але у разі встановлення внутрішніх обмежень споживання лісу. Уряд досі такі обмеження не встановив, тому сьогодні парламент має прийняти на себе цю важливу місію і виконати це завдання. Таким чином ми знімемо всі останні застереження з боку міжнародних партнерів щодо мораторію на експорт лісу. Третя новація, ключова – це заборона експорту дров. Під виглядом дров за кордон сьогодні вивозять український ліс. Подивіться, що відбувається. Згідно митної статистики експорту з України, експорт лісу-кругляка – нуль. В Європу імпорт лісу-кругляка з України – майже 500 тисяч тонн. Це контрабанда, це несправедливо, це цинічно, це руйнує українську економіку, це краде робочі місця українців за кордон. Це неприпустимо, треба це сьогодні виправляти. А потім пропонують нам за кордону кредиту і ще кажуть умова відміна мораторію на експорт лісу-кругляка. Ні, ще раз ні. Давайте цим законом поставимо крапку. Комітет з питань промислової політики та підприємництва. Я дуже дякую всім членам комітету, співавторам. Це дуже важливий для комітету законопроект. Прийняв рішення рекомендувати прийняти в цілому як закон в другому читанні та в цілому як закон з техніко-юридичним опрацюванням. Від юридичного управління надійшло зауваження, яке я вважаю, що є важливим. Воно стосується неповноти визначення формулювань стосовно запровадження кримінальної відповідальності за контрабанду дров паливних. Вважаю, що вказане зауваження можна усунути. 30 секунд, будь ласка. Дякую. Вказане зауваження можна усунути додаванням в назві статті 201.1 та частині першої статті 201.1 слів, а також інших лісоматеріалів, заборонених до вивозу за межі митної території України. Шановні колеги, я прошу з цим уточненням прийняти в цілому з техніко-юридичним опрацюванням закон про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка, про збереження українських лісів. Прошу підтримати.